Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва торгової марки «Медкарпат». І ми знаємо, що професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. І сьогодні ми знаходимося на первинному репродукторі карпатських бджіл типу «Синевир» у селі Вільшани. І тут є у нас, фактично дві теми, які, може, зацікавлять наших колег, особливо колег із Закарпаття. Значить, мова йде про специфіку і особливість саме 2020 року, сезона, кінця року, оскільки він був, ясно, що зовсім нетиповий. І цей якраз особливий рік вимагає і певних корекцій у технології обслуговування бджіл. Оскільки тут, на нашій цій пасіці у Вільшанах, цього року, в кінці вже серпня місяця, появився несподівано доволі сильний медозбір із падевого меду, ми змушені були все ж таки, на початку вересня, відібравши основну кількість медових рамочок, частину рамок перемістити у другі корпуси, так? Зробити свого роду акумулятори медових рамочок з розплодом, які, відповідно, зараз ми покажемо, як вони повиходили, так і інше. Але чому потрібно було вже у серпні місяці, кінці, на початок вересня, верніше навіть, відбирати медові рамки? Ну, перш за все, із-за того, що падевий мед, який заносять бджоли у наші гнізда, він, ясно, що непридатний для зимівлі. І нам прийшлося частину наших медових запасів, які вже були фактично майже сформовані, замінити на наш вже традиційний корм вуглеводневий – це сироп. І всі наші сім'ї, які ви бачите тут, що знаходяться без других корпусів, це сім'ї, які ми вже мали можливість і частково підгодовували, для того, щоб замінити корм. І ясно, що ми підгодовуємо завдяки нашим оцим відрам. Ви вже знаєте про цю технологію нашу. А все інше – це гніздо. Гніздо, яке вже фактично, бачите, це сформовані на зиму вже гнізда, де ми частину рамок, десь через дві, через як, по-різному воно було, замінили на рамки суші, а все інше, що було з медом, відібрали або перемістили у якраз акумулятори оцього меду. Це важлива операція для того, щоб наші бджоли гарно, стабільно перезимували навіть частково на падевому медові. Подібна історія у колег із Рахівщини у нас була теж, і село Колочава, зокрема, має подібну проблему. Чим скоріше, звичайно, бажано частину меду замінити, щоб хоча б через дві на третю рамочку бджоли мали більш легкий до засвоєння, не такий сильно мінералізований мед на зиму. Що стосується других корпусів і цих акумуляторів, то це мед, який фактично є товарним, і він у нас завжди традиційно позиціонується під брендом дикого меду. Дикого меду. Тобто мед, який містить у собі падь, хоч частково, він через торгову марку «Медкарпат» реалізовується під брендом дикого меду. Бачите, тут був розплід внизу, він гарно повиходив, і ми будемо зараз забирати ці всі рамочки на відкачку. Останній тиждень, останні дні, медозбору фактично вже у нас нема. Бджоли практично не вилітають. Ви бачите, що на пасіці майже штиль. І це свідчить про те, що у природі вже більше нема медозбору.
46610 генеалогічна група, батьківська сім'я, яка зібрала понад 6 рамочок товарного меду в кінці серпня. Непоганий результат, як для високогірної пасіки. Сім'я 46610. Одна з небагатьох сімей, які потрапили на високогірний точок у якості батьківської сім'ї, але виділені у 2013 році і вже у другому поколінні після тестувань завдяки використання новітньої методики розширення генологічної гетерогенності типу потрапила до нас на високогірний точок і дуже гарно себе зарекомендувала. Подібна методика розширення генологічної гетерогенності може і буде використовуватися і у майбутньому. Оскільки селекція карпатських бджіл типу синевір проводиться по методиці поглибленої консолідації ознак фенотипу, і ця методика обумовлює використання багатьох точків, зокрема рівненних точків, ми, виходячи з тої технології і методики, забираємо зараз всі наші батьківські сім'ї на нижні рівнинні точки, де ще є трошки підтримуючий медозбір із, ну, перш за все, горця Вейріха або сахалінської гречки. Так само будемо розбирати і повністю вже завершувати роботу з нуклеусним парком. Цей весь нуклеусний парк, який був на стандартну рамку, на великі 300 рамочки, вже ми минулого разу забрали. Залишилися тільки малі нуклеуси, які частково з'єднані, а частково будемо сьогодні об'єднувати і готувати до зимівлі, або повністю ліквідовувати як такі. Отакі роботи важливі станом на 16 вересня, потрібно нам зараз виконувати. Закінчуємо сезон матковідний на первинному репродукторі. Він пройшов доволі успішно. Скористалися ряд колег наших закарпатських можливістю облетітися на цьому чудовому трутневому фоні наших чистопородних карпатських бджіл. І результати їх, парувань, їхніх маточок ми будемо аналізувати і відповідно порівнювати на наступний рік. Користуючись можливістю, інформую ще раз наших колег про те, що тільки використання первинних репродукторів або пунктів контрольованого природнього парування, які можуть називатися чи облітники, чи просто ізольовані гірські пасіки, може дати, ну, реальні зміни по породності і по продуктивності на всіх інших господарствах, які знаходяться, значить, в більш таких небезпечних умовах, так можна сказати, в умовах гібридизації. Ризику гібридизації. Тому інструмент у нас є, запрошуємо всіх ним скористатися, глибше вивчати тему з одного боку, більше спілкуватися і скористатися такою нагодою. Було наше корисне відео, якщо ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, залишайте коментарі, діліться враженнями, своїми думками. Всіх благ, пока!